Готові до Різдва, дітлахи? Так, капітане! Не чую вас? Так, так, капітане! Хто живе в ананасі на дні? Губка-боб, квадратні штани. Шпаристий жовтий, куди не зерни? Губка-боб, квадратні штани. Сьогодні у кріслах вмостіться зручніш? Губка-боб, квадратні штани. Розкажем Різдво, як святкують на дні? Губка-боб, квадратні штани. Губка-боб, квадратні штани. Губка-боб, квадратні штани. Губка-боб, квадратні штани. Наш Губка-боб святкує Різдво. Різдвяний випуск.